ДТП, стрілянина між правоохоронцями та затримання сутенерів. Тиждень був дуже неспокійним. Ми розкажемо про головне. Це хроніка подій. Вітаю. Пошматований метал, вибите скло та краплі крові на снігу. В Запоріжжі прямо під час руху перекинулася маршрутка. Паніки, були в паніки, ну так, і рядом, ну як, случилася аварія. І проїжджала скора. Стрілянина між поліцейськими. Спецпризначенець поцілив у патрульного на виїзді з Запоріжжя. Можемо підтвердити факт проведення слідчих санкціонованих заходів по відношенню до поліцейських. В Запоріжжі затримали сутенершу. Жінка організувала надання сексуальних послуг за викликом. Ви зі сьогодні вийшли туди? Є дівчатка. Волонтери-аферисти збирали гроші нібито на лікування дітей. Проте виявилося, що ані документів, ані даних про цих хворих дітлахів немає. Кому ти гроші збираєш? Докладніше про це та інше дивіться зараз у програмі «Хроніка подій». В Запоріжжі перекинулася маршрутка. Аварія сталася у Дніпровському районі. Водій стверджує, не впорався з керуванням. Після падіння авто на боці проїхало ще кілька метрів. На той момент в салоні знаходилось близько двох десятків пасажирів. Кількох з них забрали до лікарні. На місці події побували наші журналісти. Вибите скло, понівечена маршрутка, на снігу краплі крові. А кілька хвилин тому звідси поїхала карета швидкої допомоги, яка забрала з місця події постраждалих пасажирів. Очевидці кажуть, багато хто був у шоковому стані. Дехто навіть намагався з'ясувати стосунки з водієм. Ну, водитель в шокі. Водитель в шокі, там один парень почав на нього, ну, бросатися, ругатися. Почали, ну, розсоєдняти їх. Ну, а так нічого. Ну, видно, що чоловік в шокі був. Ольга – одна зі свідків аварії, яка сталася 19 березня по вулиці Дніпровське шосе. Жінка каже, почула страшний гуркіт. Замить на допомогу постраждалим прибігли водії автівок, які проїжджали повз. Не бачили, слышали тільки падіння, стук. І під'їжджають багато машин, водителів, проїжджаючих. І почали допомагати вибивати лобове стекло. І допомагати витаскувати людей. В паніки, були в паніки, ну так, і рядом, ну як, случилась аварія, і проїжджала скора. Якраз воно, виходить, в падіння, і скора оказали, ну, допомогу. За словами водія маршрутного таксі, він не помітив бордюр під сніговими заметами. В результаті авто перекинулось та проїхало на боці ще кілька метрів. На той момент в салоні знаходилось близько двох десятків пасажирів. Серйозно постраждали дві жінки та чоловік. Їх каретами швидкої доправили до лікарні. Ну, зі слів водія самого маршрутного транспортного засобу, він не впорався з управлінням, саме керуванням самого свого транспортного засобу. Наїхав на засніжений бордюр, втратив керування. Ну, те, що сталося. Понівечені деталі авто розкидало на кілька десятків метрів. На місце одразу ж приїхали представники компанії-перевізника. Однак від коментарів на камеру відмовились. У поліції заявили, на момент аварії водій був тверезим. А очевидці впевнені, маршрутка рухалася на величезній швидкості – близько сотні кілометрів на годину. Однак у поліції цю інформацію не підтверджували. Ми не можемо це коментувати. Зараз наразі працює слідчо-оперативна група, саме слідчий з Дніпровського відділення поліції. Він встановлює вже всі факти. Інформація буде вже у нього. Зараз поліція перевіряє версії сторін та з'ясовує усі обставини події. У Мелітополі вибухнуло та зайнялось легкове авто. Подія сталася ввечері 16 березня. Вибух був такої сили, що пошкодив паркан сусіднього приватного будинку. Також механічних пошкоджень зазнав автомобіль Volkswagen, який був припаркований поряд. Постраждалих в результаті інциденту немає. Експерти-криміналісти вилучили металеві частини та направили на дослідження. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». В Запоріжжі трамвай зійшов з рейок, врізався в паркан та зніс стовп. Подія сталася 19 березня в Шевченківському районі Запоріжжя. Вагон їхав у бік вулиці Іванова. На вулиці Шевченко навпроти однієї з місцевих шкіл зійшов з рейок та в'їхав в паркан приватного будинку. В результаті зіткнення було пошкоджено стовп електромережі. На щастя, ніхто не постраждав. За попередньою інформацією, водій трамваю не обрав безпечну швидкість руху, що призвело до ДТП.
16 березня запорізькі поліцейські викрили два борделі. Протиправну діяльність з надання послуг сексуального характеру організували місцеві мешканці. 40-річний чоловік та жінка 1985 року народження. Вони орендували квартири, в яких за встановленим графіком працювали повії. Клієнтів шукали переважно через оголошення в мережі інтернет. Дівчинка, чим ви тут займаєтесь? Як давно? Около года. Попросил вас привести кого? Девочку. Кто работает по проституции. Проституцией занимается? Да. Позвонил, что заказал вам себе на этот адрес девушку, да. Проститутку? Да. Наразі на організаторів борделів відкрито кримінальне провадження за статтею сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією. На повій склали адмінпротоколи. Поблизу селища Високе Михайлівського району на трасі Харків-Сімферополь автомобіль «Шевроле Авео» з'їхав у кювет та перекинувся. ДТП трапилося 18 березня о 15 годині. Рятувальники за допомогою тросу перевернули машину та витягли її на проїзну частину. Водія каретою швидкої допомоги відвезли до Михайлівської центральної районної лікарні. У Дніпровському районі 18 березня пізно ввечері спалахнув приватний будинок. Коли рятувальники приїхали на місце події, то побачили, що горить другий поверх, дах та домашні речі на загальній площі 90 квадратних метрів. Воду для гасіння на місце пожежі довелося підвозити. Майже 3 години знадобилося вогнеборцям, аби повністю ліквідувати загоряння. На щастя, ніхто не постраждав. Причини пожежі наразі з'ясовуються. Пологове відділення Бердянської міської лікарні на декілька годин залишилося без централізованої подачі кисню. Як з'ясувалося пізніше, невідомі спробували вкрасти частину трубопроводу. Чи можна захистити лікарню від тих, хто в гонитві за легкою наживою може позбавити людей життя, з'ясовував Ігор Стрільцов. Пошкодження трубопроводу у міській лікарні помітили одразу, що й не почався витік кисню. Тож ніхто з породілля малюків не постраждав. Лікарі кажуть, обурені діями тих, хто намагався вкрасти життєво необхідне обладнання. Вони заробили 10 рублів, але вони могли погубити кучу життя. І що стосується роддому, це, як звичайно, 2 життя. Тобто матері і дитина, який ще не народився. Конечно, наша служба была обеспечена кислородом на данный период времени, пока магистраль была не восстановлена. Но это были баллоны. Ремонт магістралі тривав більше 8 годин. До кінця дня подачу кисню у пологове відділення відновили. Так вот варварски поломали эту систему. Вот. Ніхто нічого не украл. Да, там используется медь. В подачі, тобто трубопроводи. Подібні випадки, кажуть медики, не поодинокі. Від дрібних і до тих, які оцінюються у десятки, а іноді і сотні тисяч гривень. У минулому році з території лікарняного містечка невідомі вивезли автоматичну станцію, що забезпечує телефонним зв'язком усі відділення лікарні. Кожен день по ній осуществляли дзвінки. І вандали просто зайшли, розрушили стіну і просто виламали цю АТС. И просто сдали, извините, на металл ее. Да сложно посчитать, сколько стоит АТС, который там 20 или 30 лет, сколько ее сейчас остаточная стоимость. Но если посчитать, сколько сейчас стоит новая АТС, которая стоит около 100 тысяч, вот можно говорить, что нанесенный ущерб на 100 тысяч. Серед способів зупинити розкрадання і вандалізм – створення штатної охорони, установка камер відеоспостереження та паркану по периметру території лікарні. Прихильники таких заходів безпеки є. Судя по тому, що тут твориться с машинами, здесь не пройти, не протолкнуться невозможно. Конечно, надо что-то ставить. Но если таксист купит карточку проездную, и пусть проезжает, как на банкомате. Шлагбаум открылся, автомат можно поставить, и все. Автоматический шлагбаум. Але ж медики кажуть, обладнати територію камерами спостереження і найняти спеціалізовану охорону – це непідйомні кошти для бюджету міста. Ми просчитували, скільки це стоїть. От час охорони міліції стоїть 100 гривень час. Звісно, якщо ми перемножимо на сутки, на місяць і на рік, ні один бюджет цього не зможе, тобто, як би, от, ну, потянути. Якщо говорити о том, о відеонаблюденні, то повністю закрити лікарню відеонаблюденням около 2 мільйонів гривень теж стоїть. Але є й інша думка, як вирішувати проблему вандалізму, в тому числі і на території лікарні. Та до лампочки захотять украсть, все одно украдуть. Ви ж знаєте, наші тварі, це ж з-під задниці украдуть. Що тут удивляться? А як боротися, на ваш взгляд, з таким? Закрити ці подлі прийомники, в першу голову.
У меня на море будка, все порезали шакалы резаком. Чого удивлятися, щоб здесь не вкрали? На жаль, винні у крадіжках так і не були знайдені і покарані. Залишається тільки сподіватися, що люди, які грабують медустанови, зрозуміють, що їхні рідні можуть у цей час опинитися на операційному столі. Чи буде на той момент кисень, гарантію можуть дати тільки самі вандали. 18 березня у зв'язку з різким погіршенням погодних умов в Запоріжжі та області зросла кількість ДТП. Учасницею одного з них стала величезна фура, яку буквально розвернуло на проїзній частині та винесло на узбіччя. Відеозапис ДТП опублікували користувачі соцмереж. Подія сталася вдень на трасі Запоріжжя-Дніпро. Через ожеледицю водій фури не впорався з керуванням. Одне з підприємств регіону мало намір вивезти з України товари військового призначення та поставити їх у Росію. Контррозвідка СБУ встановила, що представники військово-промислових компаній країни-агресора намагались організувати канал поставок виробів, необхідних для забезпечення військово-морського флоту Росії. Зловмисники розробили механізм постачання товарів через одну з європейських країн. Замовником цієї схеми були російські структури, які спеціалізуються на оснащенні та комплектації атомних підводних човнів. Зокрема, в цьому списку і субмарини, які базуються в Криму. В ході обшуків на підприємстві співробітники СБУ вилучили документацію та партію товару, яка була готова для транзитного відправлення до Російської Федерації. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками злочинів, передбачених 111 та 333 Кримінального кодексу України. Наразі тривають оперативно-слідчі дії. В Запоріжжі палав автомобіль. Подія сталася зранку 20 березня на перехресті вулиць Інститутська та Залізнична. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горить багажний відсік автомобіля «Дача Логан». Вже за 8 хвилин після отримання рятувальниками повідомлення про пожежу вогонь було повністю ліквідовано. Наразі проводиться розслідування, встановлюються причини пожежі. Внаслідок події ніхто не постраждав. Стрілянина між поліцейськими. У Запоріжжі двоє патрульних були викриті оперативниками внутрішньої безпеки Нацполіції в систематичному вимаганні грошей з водіїв. Сума хабара коливалась від 200 до 10 тисяч гривень. Під час спецоперації 40-річний інспектор патрульної поліції намагався накивати п'ятами, але був затриманий. Його 25-річний колега, який служить в поліції всього 2 роки, спробував вчинити опір і заволодіти табельною зброєю працівника КОРДО. Спецпризначенець зреагував і застосував вогнепальну зброю, завдавши нападнику мінімальної шкоди. Можемо підтвердити факт проведення слідчих санкціонованих заходів по відношенню до поліцейських. Життєучасникам, в тому числі потерпілим, нічого не загрожує. Нарколабораторія в багатоповерхівці. В Запоріжжі затримали чоловіка, який вирощував наркотичні рослини просто у гуртожитку. За словами патрульних, 15 березня близько 10 години вечора поліцейські отримали виклик про конфлікт, який стався на проспекті Соборному. Заявник стверджував, що їхній сусід у гуртожитку пошкодив залізною битою 3 двері, а також зазначив, що чоловік знаходився в неадекватному стані. Увійшовши до помешкання бешкетника, патрульні виявили окреме приміщення, в якому побачили наркотичні рослини. Також чоловік зізнався, що залізну биту напередодні вкрав у магазині. Поліцейські виявили близько 40 кущів, схожі на марихуану. Вони були з додатковим освітленням, тобто вирощувалися спеціально. І також вентиляційні системи були встановлені. Наразі чоловік за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу затриманий. Наразі триває слідство. Бізнес на здоров'я дітей. В Запорізькій області активісти звинувачують шахрайстві благодійників з Чернівців. Люди впевнені, ті незаконно збирають пожертви. Натомість директор благодійного фонду запевняє, так опоненти хочуть поділити територію. А нещодавно одна з волонтерів зізналася, що кошти збирає для себе. Про ці факти жителі Васильівки повідомили поліцію, але ті жінку просто відпустили. Що ж насправді відбувається, з'ясовувала Дар'я Кубліченко. Центр міста Дніпро-Рудне, Запорізька область. Активісти вкотре зустрічають біля великих магазинів дівчину зі скринькою, начебто збирає на лікування дітям, як волонтер благодійного фонду. Тетяна, ми з тобою знайомі. Ти в поліції вже була? Да. Чим займаєшся зараз? Ти волонтер фонду? Ну, а документи покажи, пожалуйста, фонду.
Какого фонда ти волонтер? Активісти вирішили перевірити документи. З'ясувалося, що вони не справжні. Документи не дійсні. Де ти раніше працювала? Где ты раньше работала? В фонде работала? Сейчас работаешь в фонде? Сейчас в фонде работаешь? Отвечай на вопрос. Юристи зв'язалися з матір'ю дитини, фото якої було зображено на скринці. Дійсно, вони зверталися до благодійних фондів, різноманітних благодійних фондів, і потребували допомоги. Проте на цей час дитина перебуває на реабілітації, грошові кошти ніякими фондами не збираються. Дівчина навіть не опирається, каже, гроші збирає дійсно не для дітей. Кому ти гроші збираєш зараз? Тоді активісти викликали на місце поліцію. Правоохоронці дівчину забрали, відвезли у відділення. Проте, кажуть, ніякого покарання на неї не очікує. І взагалі вона тут у гостях. Ми її не затримували, ми затримувати її не будемо. Вона не завершила ніякого тяжкого або особо тяжкого преступлення, за яке би її зараз можна було по рішенню суду затримувати. Тому вона тут приглашена, вона її просить. Ми проведемо необхідні дії, вона ще стане. Ще до виклику поліції одна з небайдужих городян кинула у скриньку з пожертвами 200 гривень. Саме така сума необхідна для порушення карного провадження. Проте поліція цей факт проігнорувала. Цих підстав вже достатньо було на той час для внесення відомостей для ЄРДР для подальшої перевірки. З невідомих причин також матеріали до ЄРДР не вносилися, грошові кошти були їй повернуті і вона була спокійно відпущена. А вже трохи згодом у Васильівці в магазинах з'являються ось такі скриньки. Звичайне пластмасове відерце з діркою для грошей. Некоторі люди виставили ось такі корзинки для збору грошей. Збоку страшні картинки, на яких зображені діти, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям. І телефон благодійного фонду, зареєстрованого в Чернівцях. Скриньки до крамниці принесли двоє молодиків, кажуть продавчині. Підійшли двоє ребят, дівчинка і парень. Предоставили документи, попросили поставити ці дві коробочки. Ну, ми, як люди, як сказати, довірчиві, взяли ці документи, почитали. Сказали, приїдемо, ми ж і заберемо ці коробочки. Це шахраї, припустили васильівські волонтери. Вони провели рейд по торговельних точках міста. Туди, де виявили ємності для пожертвувань, від Чернігівського фонду викликали поліцію. Слідчі почали перевірку. Сам фонд знаходиться в Чернівці, там за 1000 кілометрів від нас. Номер телефона указан киевский 044, а находимся мы в Запорожской области. Я считаю, что этот благодійний фонд, или, по крайней мере, от благодійного фонда работают мошенники. Активісти неодноразово намагалися зв'язатись з директором цього нібито благодійного фонду, номер якого вказаний на скриньках та офіційному сайті. Проте з розмовою не склалося. Жіночка, яка відповіла, що вона директор цього фонду, сказала, що ми по Запорізькій області збираємо гроші для хворого хлопчика. Я запитала, хто цей хлопчик, можете сказати прізвище, ну, з якою хворобою дитина бореться, кому можна ці кошти якось надіслати, може ми теж допоможемо, зберемося і так далі. Вона сказала, не на ваші питання відповідати не буду, вона сказала, що це... Ну, як будто нас це не касається. І виключилася. Журналістам вдалося додзвонитися до жінки, яка нібито є директором благодійного фонду. Вона заявила, що причиною всіх претензій активістів є розподіл території. Кошти збираються. Були встановлені декілька боксів для збору пожертв. І телефонував якийсь патріот, і він там вирішив ділити територію, що хто де, хто як і так далі. Жінка сказала, що для зустрічі з журналістами в неї немає часу і порадила написати офіційне звернення. Ми поспілкувалися з представниками відомого благодійного фонду «Щаслива дитина». Запитали, як насправді встановлюються скриньки для збору коштів. Виявилося, що кожен ящик повинен бути офіційно оформлений, опечатаний та залишатися на місці постійно. Крім того, підписується договір між фондом та підприємством, де встановлюється скринька. Во время выемки средств из ящика присутствует сотрудник персонал, ну то есть персонал магазина, присутствует волонтер с удостоверением, который проводит выемку, составляется акт. Крім того, офіційний сайт для благодійного фонду – чи не головний елемент роботи. Первое основное место сбора благотворительных фондов, которые стабильно работают и предоставляют отчетность – это сайты. Сайт, который дает полную информацию о заболевании ребенка, о его нуждах, которая подтверждена документацией. Непосредственно на сайте размещаются счета и размещается непосредственно назначение лечащего врача. Должен быть отчет. Отчет о собраних средствах и затраченных. Жодна з цих умов не була дотримана волонтерами, які збирали кошти в Васильівці та Дніпрорудному. Активісти, які виявили порушення законодавства, кажуть, зупинятися не мають наміру. І все ж таки виведуть брехунів на чисту воду.
Запорізькі митники завадили незаконному ввезенню психотропного препарату. Прилетівши рейсом Стамбул-Запоріжжя, громадянин України для проходження митного контролю обрав зелений коридор, що означає, що у пасажира відсутні заборонені або обмежені до перевезення предмети або товари. Однак після перетину білою смугою, що позначає закінчення зеленого коридору, у його багажу було виявлено дві упаковки медичного препарату Лексотаніл, який містить психотропне речовину бромазепам. Стосовно громадянина складено протокол. Препарат тимчасово вилучено. В Запоріжжі затримали сутенершу. Жінка організувала надання сексуальних послуг за викликом. Правоохоронці дізналися, що сутенерша втягнула в заняття проституцією кілька жінок та орендує для них квартиру. В помешканні за встановленим графіком працювали 4 дівчини. Ціна на послуги сексуального характеру коливалась від 800 гривень до 1500. Як у вас осуществляється оплата труда? 800 час. Із цих 800 скільки грошей належить непосередньо вам? Половина. Оголошення про надання сексуальних послуг жінка опублікувала в мережі інтернет. 21 березня оперативники спільно зі слідчими провели обшуки. Як давно ви займаєтесь проституцією? Вже кілька днів. Ви тут одні чи що туди є? Вирішується питання про обрання правопорушниці запобіжного заходу та встановлюються особи, які причетні до нелегального бізнесу. Відкрито кримінальне провадження за статтею сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією. Зловмисниці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Триває досудове розслідування. Загадкова смерть колишнього депутата. 14 березня через серйозну травму черепу в лікарні помер 35-річний чоловік. Мова йде про колишнього депутата Генічеської районної ради Херсонської області. 12 березня з 15-ї години чоловік знаходився на залізничному вокзалі Запоріжжя Перше. Хотів придбати квитки. Начебто був у стані алкогольного сп'яніння. На протязі 10 або 15 хвилин у зв'язку з тим, що він затримував чергу, було викликано охорону вокзалу. Оскільки пасажири були обурені, охорона запропонувала чоловіку пройти в зал очікування. Приблизительно в 12 ночі, начало першого, я лично сообщив дежурна по вокзалу, вона визвала фельдшера. Фельдшер прийшов, було прийнято рішення визвати медицинську скору допомогу. Ні синяків, ні тілесних повреждень, просто було візуальне алкогольне оп'яніння. Чоловіка шпиталізували до 5-ї міської лікарні. Пересувався колишній депутат самостійно. Під час перебування на вокзалі він не брав участь у конфліктах. Ніяких сутичок не було, зазначають працівники. А отже, у лікарні виявилося, що у чоловіка серйозна травма черепу. Наступного дня в 7 годин йому стало гірше. Було проведено операцію і зафіксовано діагноз уже перелом черепу. Потім через 24 години вже було констатовано смерть останньої. Правоохоронці затримали чоловіка, підозрюваного в нанесенні тілесних ушкоджень депутату. Ним виявився 17-річний житель Запоріжжя. 10 березня він наніс чоловіку не менше 2 ударів в область обличчя, від яких потерпілий впав на землю. Після цього зловмисник заволодів його мобільним телефоном. Досудове розслідування триває. Санкція статті за вказані злочини передбачає покарання до 15 років позбавлення волі. Запорізькі поліцейські під час чергування знайшли косулю. Рано вранці у вівторок на узбіччі траси Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя патрульні побачили знесилену тварину. Ймовірно, виснажена косуля заблукала у пошуках їжі. Поліцейські відвезли косулю у відділок, а після передали зоозахисникам. На жаль, через 2 дні тварина померла. Поліція розшукує свідків ДТП. 2 лютого близько 8 години 20 хвилин водій автомобіля «Таврія» скоїв наїзд на жінку-пішохода. В результаті остання отримала травми. Автомобіль рухався по вулиці Сергія Тюленіна з боку набережної автомагістралі в напрямку вулиці Перемоги. До всіх, хто володіє будь-якою інформацією з цього приводу, прохання звертатись за телефонами, які ви бачите на екрані. Якщо ви стали жертвою шахраїв, свідком події, у вас є цікава тема або відеоматеріал, звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані. Або пишіть главред@tv5.zp.ua. Ми розповіли про всі неприємні події за тиждень. Бажаємо не стати героєм нашої програми. Живіть у злагоді з собою та оточуючими.